між слов'янськими народами, ми насамперед маємо на увазі справжню дружбу між українцями і білорусами. У нас дуже багато спільного в нашій історії, а також у нашій сучасній новітній боротьбі. 27 червня у Мінську в клубі «Репаблік» у нас буде можливість зустрітися на білоруському і українському фестивалі «Купальське коло» за нашу і вашу свободу. Живі Білорусь! Слава Україні!